Найдорожчі гриби у світі – трюфелі. Навчився вирощувати житель села Брусниця. Чоловік займається справою уже 12 років і після декількох невдалих спроб тепер збирає кілограми цінного урожаю. Грибні місця буковинець тримає у секреті, адже найближчим часом на вирощуванні трюфелів мріє налагодити прибутковий бізнес. Подробиці далі у сюжеті. У підвалі поруч з консервацією мішки з грибницею трюфелів. Це дітище Михайла Козьми, над яким чоловік експериментував багато років. Син, як кажуть, грався 12 років. Це була моя забавка. Одні в карти грають, а я займався трюфелями. Колись купив перший міцелій в своєму житті, 4 фір. В трьох нічого не вийшло, четверта вийшла. Дубові, грабові. І фундукові горіхові сади – це його атмосфера, це його природні умови, де він себе почуває дуже добре. Інколи після рясних дощів на трюфелі можна натрапити, як і на звичайні гриби. Проте зазвичай вони ховаються на глибині. Землі може бути від 5 до 40 сантиметрів. Окрім делікатесу, який має свій неповторний смак, трюфель ще є скарбом корисних вітамінів і афродизіаком. Він, по-перше, містить вітаміни групи В, що важливо для роботи нервової системи, а також для зміцнення імунітету. Також трюфель є надзвичайно сильним природнім антиоксидантом. І, що надзвичайно приємно, трюфель є гарним, активним афродизіаком. У наших лісах ростуть трюфелі двох видів – чорні, трохи дешевші, і білі. 100 грам, яких коштує від 400 євро. Трюфеля, скажімо, 2, 4, 6 сантиметрів, вони йдуть в районі від 2 до 4 до 12 тисяч євро кілограм. Трюфеля-гіганти, вони можуть коштувати і до 200 тисяч, і 30. Це аукціон. Тож тепер захоплення пана Михайла поволі переростає у сімейний бізнес. Чоловік готує основу для вирощування трюфелів, міцелій і досліджує різні методи зберігання грибів. У рисі вони стоять не довше місяця, а ось шокове заморожування більш ефективне. Трюфель вирощувати дуже легко, це не складно. Правда, на нього треба чекати 4-5 років. Це не так, що посів, це не картопля, тому він дорогий. Зараз Михайло налагоджує масове вирощування буковин трюфелів і продовжує експериментувати з ароматними делікатесами. Так своїх друзів уже пригощає настоянкою з гриба або ж змішує мелений трюфель зі спеціями та додає до кави. Мар'яна Кибич, Чернівецький промінь.